продовжуємо наш суботній ефір, і наш гість сьогодні, вже останній на сьогоднішній вечір, це Максим Столяревський, член Ради директорів Конгресу українців Канади. Доброго вечора. Добрий вечір, Максим. Дякую, що запросили. Так, Максим приїхав ненадовго в Київ, вже насправді 13 років, як Максим живе в Канаді, переїхав вже до громадянина Канади, але, тобто, я тоді почну з того, яка мета вашого візиту цього разу до Києва, з чим ви приїхали? Ну, насправді, завжди, коли приїжджаєш в Україну, у тебе більше, ніж одна мета, так? Тому що в мене в Києві, в Україні багато друзів залишилося, і родина, батьки живуть, і тому, звичайно, є такий соціальний підтекст цього, тому що хочеться всіх побачити. Але одна з причин була тому, що, в принципі, в рамках Конгресу українців Канади, саме відділу Торонто, ми поставили за мету допомагати, чим ми можемо людям, які перебувають зараз на території АТО, військовим. Ми зробили фандрейзинговий фактично проект, зібрали гроші. Ці гроші були використані для того, щоб закупити медикаменти, саме про ті, які всі говорять, там той же самий Сілакс, там ті ж самі там засоби, які допомагають зупинити кров. Те, що в принципі зараз не продається там на території України, нам це там на заході зробити трошки краще. Угу. Ми купили цю партію, ми її прислали. Одна з цілей прийшла вона без проблем через митницю, бо якісь теж різні є історії з тим. Так, історій багато різних. Ми за ними дуже слідкували, ми дуже-дуже хвилювалися через це. Але, в принципі, повинен сказати, що ні, проблем не було. Все, що ми послали, ми отримали. Вони були відкриті і перевірені на митниці. У нас є документи, які підтверджують цього, але питань не було, і все, в принципі, доїхало, як і повинно було. Так що це дуже щасливо, і, в принципі, думаю, що все сталося так, як ми планували. Як загалом зараз виглядає все, що відбувається в Україні з боку Канади, наскільки діаспора українська в Канаді, яка, звичайно, є достатньо впливова і достатньо має лобістів, в тому числі і на рівні урядових структур або парламенту, наскільки вони от це питання актуалізують весь час? Знаєте, питання актуалізують, і, звичайно, це дуже велика частина нашого життя, так скажемо, що ми, от наша громада, і в принципі тільки в Торонто можна приблизно сказати, що 300 тисяч людей вважають себе українцями там в якомусь там якусь частину, да, там хтось на 100%, хтось тільки має там баба, діду там або там одного з батьків, але до 300 тисяч, це в принципі досить велике електоральне поле, тому так, до українців прислуховуються. Можу сказати про те, що робимо ми. Фактично, від початку листопада, коли почали відбуватися події на Євромайдані, ми сформували те, що називається Євромайдан-комітет. Так, тоді ми зібралися, ми думали, що ми проіснемо місяць, все скінчиться, і ми якось завершимо цю історію. Ну, комітет збирається ще досить, і збирається декілька разів на тиждень. Одна з цілей і, в принципі, причин, чому ми існуємо, це також для того, щоб впливати на політиків, відслідковувати медіа, наскільки медіа подає, освітлює те, що відбувається в Україні. На початку Майдану медіа дуже мало подавала інформацію. Ми вважали, що це є, ну, досить нечесно, якщо чесно, несправедливо, тому що Україна найбільша країна Європи, там відбувається абсолютно фантастично революційні події. А ми отримаємо якусь там маленьку статтю на четвертій сторінці, і воно якось там проходить, знаєте, там. От. І це була велика робота для того, щоб звертатися до тих медіа, пояснювати, що відбувається, пояснювати контекст і потрошку змінювати ситуацію на свою користь. Звичайно, кожен раз, як щось ставалося таке велике і, на жаль, ну, досить негативно, як там розгони Майдану, там побиття людей, вбивство людей, це викликає, знаєте, такий рівень цікавості також з медіа, і ми отримуємо ці сторінки, які, в принципі, ну, от MH17 збитий, наскільки він змінив зараз ситуацію? Це поміняло, я думаю, історію, в принципі, досить суттєво. Тобто, в принципі, ми можемо, я думаю, зараз фіксувати, що це абсолютно новий рівень. Якщо, ну, можна, я думаю, сказати, знаєте, військові конфлікти, які відбуваються за межами території Північної Америки, вони, в принципі, там завжди виглядають якось в контексті. Там завжди є якісь проблеми між Ізраїлем і Палестиною, завжди є проблеми в Іраку, Ірану, Афганістану. І тому, коли вони починають говорити про збройне повстання, яке відбувається там, наприклад, на сході України, воно також десь там завертається в контекст того, що відбувається в світі. Поки це
не виходить за межі всього, що вони бачили до того. Дати зброю терористам, які можуть поцілити збитий літак на 10 тисяч метрів, знаєте, висотою, вбивати майже 300 людей, які жодного відношення не мали до цього конфлікту, це, звичайно, теж звиться геймченджер. Так, це міняє просто абсолютно сприйняття людей. І я думаю, що це шалений вплив. Також, ну, от просто для того, щоб дати таке, ви знаєте, як примір того, що відбувається, що нас досить часто запрошують медіа. І, звичайно, коли щось відбувається, нам там виходять телефонні дзвінки, прийдіть там на ефір, зробіть якісь там інтерв'ю, ваші коментарі, що відбувається. А коли збили літак, багато-багато людей, багато запрошень. Наш комітет постійно виходить для того, щоб відстоювати позицію, поясняти, що відбувається, тому що також ми бачимо, є елементи російської пропаганди, і вони намагаються висвітлити хід подій так, як їм би хотілося. Ми беремо на себе також цю місію для того, щоб відстоювати українську позицію. Так. Ну, здається, Канада, ну, завжди була, звичайно, таким союзником дуже надійним України, угу. Починаючи там від факту, перша країна, яка визнала незалежність України в 91-му році, правда. Завжди це згадуємо, так. Але, звичайно, і одноосібно, наприклад, Канада запроваджує санкції час від часу такими жестами. Ну, і Канада є тут союзником, як і Америка. Та, так. В даному випадку в Європі не так все просто, вона не така якби одностайна, звичайно. От зараз розглядає ЄС спеціальний акт на розгляді Конгресу США, зокрема, про те, щоб Україну оголосити спеціальним союзником Сполучених Штатів. Так. Ось це, ну, я розумію, що це, звичайно, американська справа, але угу. Чи може тут Канада теж якось сприяти того, щоб це було якось виголошено? Я думаю, абсолютно, тому що всі країни мають своїх союзників. Завжди, якщо ви подивитесь, вони всі намагаються рухатись загальним фронтом. Проблема в тому, що ці країни мають різне ставлення, може якусь різну енергетичну і внутрішньокультурну енергію, яка їм дозволяє рухатися швидше, повільніше. Наприклад, Європа, ми знаємо, рухається досить повільно. Америка, США, Канада рухаються набагато швидше. Також кожна країна намагається побудувати, мені здається, експертну базу. Канада за розміром велетенська країна, але за населенням вона не є найбільшою країною і, може, не є найвпливовішою країною, тому вона не може надавати експертні опінії там, для того, що відбувається в всіх країнах світу. Але Україна є дуже близька до Канади, є дуже велика кількість українців, яка проживає на Канаді, тому Канада завжди буде так званим чемпіоном, знаєте, всього того, що відбувається в Україні. Тому я думаю, що кожен раз, коли говориться про санкції, про допомогу, про засудження, Канада зі Сполученими Штатами працює дуже-дуже близько. І, можливо, навіть Канада є таким також фактором, який штовхає США робити більше, знаєте, такі чіткі заяви. І вони вже двох, як партнерські країни, намагаються вплинути на Європейський Союз для того, щоб підтвердити позицію і продемонструвати, в принципі, Росії ставлення всього західного світу до подій, які відбуваються. Тому так, звичайно, Канада робить дуже багато. І навіть такі от елементарні, знаєте, елементи сприйняття, коли ми робимо там ралі, пікети перед консульством Росії, наприклад, Торонто, їх було дуже багато, але на них завжди приходять там народні депутати Канади, так, там члени федерального парламенту, приходять міністри, підтримують нас, там говорять свої спічі, виясняють свою позицію, яка є досить проукраїнська, і, в принципі, вони повторюються. Це дуже-дуже класно, здорово, що є такий, знаєте, елемент комунікації, ми можемо доносити ці ідеї. Тобто вони... міністр може прийти просто на пікет російського посольства? Абсолютно, ми його запрошуємо, є там офіційна процедура, висилаємо до його секретаря запрошення, пояснення, що таке буде, де приходять люди, в них немає ні охорони, нічого, це просто звичайні люди, вони піднімаються на сцену, вони 10 хвилин звертаються до людей, кажуть, що так, Володимир Путін повинен зупинити це, відвести там війська і взагалі зупинити цю шалену подію, яка зараз відбувається. І, ну, це, мені здається, один з таких елементів демократичного суспільства, коли, в принципі, можна звернутися і поспілкуватися з міністром, просто будучи в натовпі, нічого такого незвичайно в цьому немає. Це просто людина, яка представляє наші інтереси в уряді. Якщо вона не представляє, ми за неї не голосуємо, ми міняємо цей уряд. Фактично так все це працює і, ну, вдається нам. Ми і депутати, і там деякі
керманичі з української діаспори, знаючи всі ці юридичні аспекти, вони підказують нам, що і як робити, як правильно збирати підписи під петиціями, які потім будуть озвучувати в парламенті, для того, щоб парламент міг зробити якісь свої рішення або там якісь свої декларації стосовно подій, які цікавлять нас, для того, щоб ми могли захистити. В той самий час, звичайно, Канада дуже робить дуже багато, але ми завжди їх штовхаємо для того, щоб вони робили ще більше. Наприклад, це не секрет, що там Канада задекларувала деякий час тому, що вони нададуть там фінансову допомогу, там сума, наскільки я пам'ятаю, була озвучена 200 мільйонів доларів. Також це наша робота переконатися, що ці гроші будуть переведені вчасно, цільовими методами, і що вони будуть працювати, тому що то одна справа пообіцяти, інша справа виконати. Ми над цим працюємо, так, ми за цим слідкуємо. Ми тут підходимо ще до однієї теми, яку я хотів би зачепити зараз в цій розмові. Надаю нас Максим Столяревський з Ради директорів Конгресу українців Канади з Торонто. І хотів сказати, от зараз є українська діаспора, досить успішна в Канаді, і з іншого боку є Україна дуже неуспішна, яка сьогодні стала перед питанням реформ, і це питання просто руба, реформи або смерть. Зараз от вибори, наприклад, мають відбутися. Там ще є один аспект, тому що, наскільки я знаю, в Канаді, наприклад, мажоритарна система. Частково. Фактично відбувається так, що люди, які обираються від якихось там електоральних окрузів, вони фактично є представниками партії. Вони декларують, що я є представник лібералів, я є представник консерваторів, але ви знаєте, що це за людина, ви знаєте, на якій платформі вона стоїть, ви також знаєте, хто піде в парламент, там не є якийсь закритий список, щоб голосувати за партію, а потім дізнаєтеся, що там якийсь водій когось там проліз якимось чином. Тому ні, такого нема, але фактично так, вони декларують належність до своєї партії. Інколи бувають люди, які там класичні мажоритарщики, вони не належать там до ніяких партій, також деякі люди так попадають в парламент. Так. Але на загал це партії. Так. Так, тобто ми зараз теж стоїмо, до речі, перед питанням зміни виборчої системи. Це я ще от продовжую тематику, якраз перед цим якраз про це казали, що дуже необхідно її змінити, тому що у нас були просто банально підкупи виборців або малі округи, і вони призводять до того, що просто є купа технічних кандидатів. Я, от, наприклад, якраз минулого, здається, року якраз стежив за останніми виборами парламентськими в Канаді. Там, здається, буває рідко, коли більше 10 кандидатів на один мандат борються. Як правило, це 5-6. Тобто люди йдуть не для того, щоб працювати на користь іншого кандидата, тому що в них є реальні уявлення, що вони можуть цей мандат вибороти. Це зовсім інша історія і зовсім інша традиція. Для нас поки що, напевно, краще мажоритарна відкрита відкритим списком пропорційна система, яка просто дозволить зараз нівелювати весь цей пан і башки є в нас. Але це лише один аспект. В принципі, ви є людина, яка виїхала з України 13 років тому, випускник Києво-Могилянської академії, одного з найкращих українських вишів, і ви не лишилися тут, ви знайшли себе і зробили, робите кар'єру в Канаді. І це не є жодне, щось, що я маю вам за зле, ви розумієте. Але в кожному разі є питання, як Україна в цілому може скористатися досвідом успішних українців, тим більше в першому поколінні, які виїхали, яким легко, якщо не поміняти назад громадянство, то принаймні приїхати там на півроку, на рік за контрактом і працювати тут, допомогти провести, наприклад, реформи кожен в своїй галузі. Щось таке намагався подібно зробити Ющенко, начебто. Але там далі слів не пішло. Я знаю приклади людей, які кинули дуже добру роботу, наприклад, десь в Америці, і залишилися тут навіть без викладацької діяльності, бо їм сказали, що ви не підходите нам за своїм рівнем атестації. Тобто абсурдні речі. Знову ж таки, найуспішніша країна Балтії, яка дуже швидко провела реформи, багато в чому зробило це, по-перше, тому що вони дозволили обирати людей з іншої громадян інших країн, тобто це була фактично діаспора Естонії. По-друге, вони дуже сильно допомагали Швеції, дуже сильно. І коли ми зараз кажемо, що природній союзник України дуже важливий, можливо, перший союзник – це Канада, яка насправді не так далеко, бо цей світ не є великий дуже, правда? Так, як ми можемо лише, не тільки, щоб ви лобіювали як діаспора в уряді, скажімо, в парламенті в Канаді, але, можливо, і допомогти десь тут. Як це можливо? Чи ви бачите такі якісь? Знаєте, бачу. Я взагалі дуже щасливий, що ви підняли цю тему, тому що це один із проєктів, які ми обговорюємо постійно, і я все-таки сподіваюся, що ми з ним підемо далі і скористаємося нагодою.
Я на даний момент бачу шалений попит людей. Так, це велика надія. Євромайдан подарував велику надію, щоб мати змогу реформувати, перезавантажити владу і, в принципі, фактично направити Україну розвитку більше до західного світу. Тому досвід людей, які працюють в західному світі, він буде безперечно дуже цінний. І це не тільки про уряд, тому що інколи мені здається, от люди якось вони кажуть, от нам треба людей в уряді, які там з гарвардськими дипломами. Це супер, це я абсолютно на 100% згоден. Але це навіть повинно йти далі. Знаєте, це повинно йти на рівень компаній, корпорацій, людей, які робили роками, фактично 23 роки вони робили більшість свого бізнесу з Росією. Ну, як, що би не сталося, але я думаю, дуже велику частину російського ринку ці компанії втратять. Це суттєво природно, ми бачимо, що відбувається. Для того, щоб переорієнтувати оці можливості для виробництва чи надання сервісу, ну, єдина можливість у нас інша – це там Європа, Євросоюз, Америка, Канада. І надати цим компаніям, цим людям можливість користуватися послугами фактично людей, які мають вже досвід, як зробити маркетинг цих самих продуктів, сервісів, як потрібно, знаєш, підготовити документооборот для того, щоб він відповідав стандартам. Я думаю, що Канада може надати шалені ресурси. І зацікавленість канадців, і особливо канадців українського походження, зараз є пікова. Тому я вважаю, що будь-які проекти, які будуть в цьому аспекті зроблені, вони будуть користуватися попитом. А той проект, який ми обговорюємо, ми навіть вже придумали для нього цікаву назву, я сподіваюся, що ми його запустимо. Хочемо запустити проект, який ми б назвали Ukraine Homecoming. Ну, це англійський такий, знаєте, термін. Homecoming – це коли люди повертаються до університету. Ми коли кажемо Ukraine Homecoming – це люди, які повертаються до України. Причому от зараз говоримо з представниками HR великих компаній, наскільки їм було би цікаво отримати спеціаліста там, може, на 6 місяців є консультанти на якийсь проект, якщо проект майже закінчений, але потрібна, знаєте, консультація. Так, є люди, які згодні їхати на 6 місяців, є люди, які згодні їхати на 3 роки і більше. Так, і розумію, що це для них дуже важке рішення, тому що фактично вони ставлять на паузу все своє життя, яке вони будували багато років, їдуть в іншу країну, але час зараз це робити. Якщо момент буде згаяний, як, на жаль, ви правильно сказали, за часів Ющенко, так, також був такий підйом, потім він пішов на спад, і люди, в принципі, так, трошки махнули рукою і впали в апатію. Тому в апатію не треба впадати, треба йти попереду, треба говорити, шукати ці можливості, тому що, я думаю, зацікавленість є з обох сторін, просто треба знайти технічний формат, як це зробити. Надати людей і до уряду, і до компаній, і до того, що зветься нон-профіт сектор та третій сектор в ці громадські організації. Дуже багато зацікавленості, дуже багато людей, які згодні витратити свій час, і про гроші там навіть не йдеться, то я думаю, що час робити це зараз так. Для цього повинні бути, я не знаю, чиї зусилля мають бути з боку України для того, щоб це впровадити краще? Це мають бути просто виходи якихось окремих там корпорацій, компаній, які зацікавлені в тому? Я думаю, що так, що корпоративний сектор, він більш гнучкий, ніж урядовий. А особливо український урядовий сектор, він є трошки внаслідуваний з радянської системи. Багато людей, які працюють, реформи будуть надважкі. Тому першу спробу, я думаю, ми б спробували саме з корпоративним сектором. Я думаю, що люди можуть приймати рішення трохи швидше. Тому ми можемо скористуватися цим моментом і поговорити, наскільки їм цікаво було, бо хтось працює в туристичній індустрії, намагається привернути західних партнерів, чи клієнтів, чи туристів там, з Європи, чи Америки для свого міні-готелю. Я просто даю вам приклад. У нас є люди, які роками працюють в цих індустріях, вони знають, там, що очікують фактично американці від цього готелю. Вони можуть допомогти, в принципі, просто приїхати на 6 місяців і підготувати до саме того фактичного запуску. Такі проекти були. Вони, якщо чесно, були і в Україні, були досить успішні. Знаю, що деякі канадські організації цим займалися. Я вважаю, що на оцій хвилі зацікавленості до України з боку діаспори, і навіть простих пересічних канадців, які жодного, знаєте, не мають відношення до України, от час зараз це робити. І треба це робити. Оскільки досі цього не було, що заважало? Тобто, що залишається найбільшою проблемою? Я розумію, що, напевно, я питаю про корупцію, тим не менше. Перше питання, от просто, якщо в перспективі от, дивитися на людей, які займалися цією проблематикою там 10 років тому,
то кожен раз, як вони надавали там міжнародних експертів, коли там міжнародний експерт там приїжджає, там людина з досвідом, вона там починає будувати там всі ці так білі схеми, так? То вона вже це повинно працювати так, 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 і люди, які там роками, знаєте, вже знають всю цю систему, як вона робиться, вони просто розуміють, що людина говорить дуже класні, правильні речі, але воно фактично нереалістично, тому що життя і ситуація інша. В житті ж це не працює, як мені казали мої колеги-журналісти, після того, як прослухали там в інтерньюзі лекцію про те, що таке правильна журналістика 10 років тому. Ну, на жаль, є такі елементи, мені здається просто, що якщо особливо найбільший, наскільки я розумію, торгівельний партнер відпадає, схеми будуть мінятися. Навіть от всі ці схеми, вони будуть мінятися, тому що партнери будуть інші, європейські партнери будуть працювати трошки за іншим стандартом. Тому, якщо є бажання, я думаю, велике є бажання змінювати схеми, починати працювати, як працюють в цивілізованому світі, знов-таки час зараз, тому що треба налаштовуватися на роботу з західними країнами, треба налаштовуватися працювати цивілізовано, і от тут саме той досвід, яким не могли скористуватися ще 10 років тому, тому що взагалі була ситуація зовсім інша, він може прийти от фактично дуже-дуже вчасно. Тому я думаю, що залишаюся позитивним. В нас в Україні якраз навпаки зараз шириться, мені здається, така хвиля песимізму, що от вже Янукович втік з країни, коли там в кінці 23-го, та здається, лютого, словом, давненько вже. Деякий час. І, в принципі, якщо подивитися, то якихось структурних реформ важливих не запущено за ці місяці. Ми розуміємо, що триває де-факто війна, модернізація армії, країна в дуже складному фінансовому становищі, на межі дефолту була, може, і зараз недалеко від нього відійшла. Кожен день війни, зрозуміло, що забирає багато грошей з цього бюджету. Тим не менше, немає відчуття, що трошки пробуксовується все, а нагода ж слушна. Ну, звичайно, так, таке побоювання є, але якщо говорити про це дуже відкрито, там всі знають, що деякі публічні люди там за часів Януковича, які раптово зникли там разом з сім'єю і іншими людьми, там починають з'являтися так на небосклоні, наче тестуючи суспільство, наскільки воно здатне повернутися до тих часів, тому що так само сталося за часів помаранчевої революції. Люди втікли, вони повернулися, все залишилося так. Все ж таки, не залишаючи, я залишаюся оптимістом, я вважаю, що зміни є. Саме фантастичні зміни відбуваються, от все, що торкається там от армії, наприклад. Да? Тобто на часів там, початку кримських проблем, ну, ситуація була досить жахлива. Так? І все, що відбувається зараз, я розумію, що воно не так, там погано, все, але ну, зміни в армії дійсно є. Армія зараз вибудовується, вона починає переозброюватись, люди відновили свій, знаєте, той бойовий військовий дух, і ці реформи забирають шалених зусиль, я розумію це. Все ж таки сподіваючись, що найближчим часом це військове питання буде якось вирішено, от тут буде фантастично важливо повернутися до реформування уряду. І хотілося б бачити якісь кроки в цьому, звичайно. Дякую. Максим Сідорельський був у нас у ефірі, дякую, член Ради директорів Конгресу українців Канади. І сподіваюся, не останній раз вас бачимо тут, в нашій студії. Добре, дякую. І дякую. Успішного вам візиту і за вам в Україні провести час. Добре. Дякую.